За переказами, цей храм збудований на місці язичницького капища. На кам'яній плиті, що при вході до нього, напис латиною, де згадується, знову ж таки, язичницький, легендарний птах Фенікс з давньої єгипетської міфології, що непритаманно для християнської святині. Коли зведена споруда, точно невідомо, проте знаємо напевно, що кілька разів зазнавала суттєвої перебудови. Нині знаходиться у центрі міста, хоча на початку свого існування перебувала на самій окраїні столиці Галицько-Волинської держави. На початку минулого століття храм був освячений митрополитом Андрієм Шептицьким. А ще є відомості, що тоді предстоятель УГКЦ оголосив святиню своїм прокатедральним собором. Наша розповідь про храм Різдва Христового, що у Галичі. Наймогутніша твердиня на південно-західних давньоруських землях, столиця Галицько-Волинської держави, одне з найбільших міст середньовічної Європи, древній Галич, у 2023-му відзначає 1125-ліття з часу першої письмової згадки про місто. Урочистості з нагоди цієї дати розпочалися у місті у час Різдва. Галичани зустрічали главу Української Греко-католицької церкви блаженнішого Святослава Шевчука. Я з великим трепетом прибув до вас, до давнього княжого міста Галича, до цього унікального храму Різдва Христового. Ми продовжуємо в третій день святкувати ваш храмовий престольний праздник фактично. Але прибув, я так відчуваю, з особливим післанництвом, особливим завданням. Ми сьогодні разом для нашої церкви, для нашого народу, для нашої держави хочемо тут урочисто відкрити 1125-ту річницю з дня заснування цього княжого древнього міста. Знаково, що саме у храмі Різдва Христового розпочато відзначення 1125-ліття з часу першої письмової згадки про Галич. Споруда у центрі сучасного міста у княжі часи була на його далекій окраїні. Це можна побачити на макеті розташування духовних святинь древньої столиці Галицько-Волинської держави. Точної дати зведення святині немає. Дослідники говорять про 13-16 століття. А от місце пов'язують ще з дохристиянською добою. Церква наша була збудована на капищі язичницькому і згоріла. І коли вона згоріла, то в 1002 році, вона була побудована в 1002 році, а після того, як вона згоріла, всі сподівалися, що вона воскресне, як Фенікс. Ну, ми розуміємо, що видно, що був такий, напевне, стиль спілкування, що християни використовували якусь давню єгипетську міфологію. Спитаєте, до чого тут міфічний птах Фенікс? Саме про нього йдеться у записі на кам'яній таблиці, що встановлена при вході до храму. Аби розтлумачити текст латинською мовою, отець Ігор звернувся аж у Рим. Мені, замученому старістю, 45 літ, прилад Левицький повернув свій молодий вигляд. І таким чином зробив мене схожим на Фенікса, коли він воскрес з власного попелу. Отож, дерев'яний храм, збудований на язичницькому капищі, згорів, але як Фенікс постав із попелу вже у мурованому вигляді. Як стверджують дослідники, у своїй історії він зазнав кілька суттєвих перебудов. Про одну з них мовиться у тексті. Відновлений коштом його світлості високопреосвященним архієпископом Михайлом Левицьким. Ми все маємо ці історичні дані, факти, що за рахунок коштів митрополита Михайла Левицького ця церква була відновлена у 1825 році, тому що тут, на цій парафії, був парохом рідний брат митрополита Михайла, отець Корнилій Левицький. Якби то стіни могли говорити. Тут цей вислів дуже доречний, бо ці мовчазні свідки минулого бачили людей, які зводили церкву, спустошливі набіги ворогів, перебудову храму і багато-багато іншого. Ми ж послуговуємося скупими відомостями, які дослідникам вдалося віднайти в архівах. Зокрема, що святиня була головною культовою спорудою ремісничих об'єднань – цехів. Ця частина була завжди окраїна княжого Галича, але і тут завжди було більш ця церква вважалася у свій часи реміснича церква, де багато подорожуючих, які сюди приходили, відпочивали, йшли, молилися і жертвували Богові, щоб себе реалізувати, коли поверталися, так само відновлюватися. Отож, якщо це був храм ремісників, людей працьовитих, то цілком ймовірною виглядає гіпотеза, що церква була поєднана підземним переходом із замком на Галич-горі. Існує ще одне припущення. Переказують, що інший тунель майстри проклали у протилежному напрямку – до міста Лева. Галич був з'єднаний з Львовом під землею. Це така теж думка є. Так, навіть кажуть, що колісницями їхали, підводами їхали під землею. Аж до Львова. Аж до Львова. Були різні думки, знаєте, що вона і до Крилася хід мала, і до Львова. Це минуле дуже цікаве. Так що ми можемо тільки говорити як історію, як, можливо, фантазію, але життя минуле дуже цікаве. Багато дечого теперішній час відкриває нам того, чого нам важко навіть повірити, але воно є. Тунель близько 100 кілометрів під землею. Ця гіпотеза виглядає неймовірною. Проте має право на існування, допоки її не спростували. Дивною, але вже достовірною є інша історія, пов'язана з храмом. Вона розповідає про часи Першої світової війни. Цей снаряд, який було встановлено на бічній стіні будівлі, влучивши в храм, не розірвався. Зла сила відступила перед намоленими стінами. Святиня була врятована. Ми в Галичу тут завжди показуємо всім галицьке чудо, яке ми називаємо і показуємо зовнішні сторони. Першу світову війну снаряд пролетів через дві стіни Божого храму і застряг на правій стороні від мене. І там цей відбиток снаряду зберігається. А це що означає? Дивні діла твої, Господи. Дивним, на перший погляд, видається і рішення совєтської влади не закривати святиню у час, коли жорстоко переслідувала віруючих і перетворювала церкви на склади міндобрив. Проте у цьому випадку пояснення все ж є. Були люди, які не дозволяли це робити, і влада з цим рахувалася. І тому, дякувати Богу, на певних частинах багатьох районів, зокрема Галицького району, були храми збережені. І тому це все залежало від людей. А влада, яка б вона не була, назавжди ставилася дуже обережно. Де мож було, вона ліквідувати, вона ліквідовувала, а де не мож, вона робила такі дуже кроки обережні. Щодо інтер'єру храму, то він в останні роки зазнав суттєвих змін. У часи минулого століття стіни, як зазвичай у церквах, були покриті розписами. В 1960 році брати Щупаки її розмалювали. Тобто вони покрили стіни образами. Але пройшов час, ці образи знищилися, і отець Василь Завірач, колишній парох Галича, викликав експертну групу, і вони нам дозволили, тому що церква є пам'яткою архітектури, вони нам дозволили зняти повністю до каменя, збити всю штукатурку, тому що ці стіни були покрилися плісінню. Відтак постало питання, чи розмальовувати храм по-новому, чи знайти інше рішення. Порадившись, вирішили прикрасити стіни мозаїкою. Виконувати мистецьку роботу запросили відомого мозаїста отця Євгена Андрухіва. А при вході до святині з'явилася нова кам'яна таблиця. Ми знаємо, що мозаїка – це мистецтво, яке належить до фундаментального мистецтва. Воно дороге, коштовне, але воно цінне. І от ми почали в 2014 році цим питанням займатися. І от тут, з нагоди цього, ми і виготовили ту таблицю, заохочували людей до жертви, до офіри. І була така постанова, що людина, яка буде офірувати якусь суму на мозаїку, жертва була централізована. Ми їхні прізвища будемо вписувати тут в цій таблиці. Храм обновився, став світлішим, яскравішим, привабливішим. Це зауважують навіть ті прихожани, які на початку були проти проведення цих робіт. І щиро тішаться ті, хто у свій час підтримав ідею. Вигляд церкви на сьогодні, мені не так здається, я це відчуваю і бачу, що навіть ті песимісти або ті, що не вірили, що все вдасться в нас, сьогодні вони згідні із думкою, в першу чергу, отця Ігора, бо це його ідея така настирила, якби він прислухався до деякої частини тої меншості, яка була собі така церква, хай вона би і так існувала, то, можливо, би і не сталося це. Але була наполегливість така, отець завжди казав, що якщо є в нас план, якщо є в нас бажання, Бог завжди допоможе. І так воно стається. Оздоблення стін мозаїкою триватиме і надалі. Це довготривалий процес, каже отець Ігор. Ще однією гордістю священника є унікальний та своєрідний іконостас роботи майстра з Тернопільщини. У центрі ковані царські ворота, які виготовили вже місцеві галицькі умільці. Цей іконостас, він з цілої брили зроблений з каменя, який залягає на Тернопільщині. І майстер робив все вручну. Тут не використовувалася якась така, знаєте, комп'ютерна техніка. Зубило, молоток, пила і руки. Багато цікавого можна тут побачити. Зокрема, старовинний церковний сейф, вмурований у стіну. Попри те, що там немає нічого цінного, його намагалися відчинити грабіжники, що проникли у церкву. Але так і не змогли. Хоч старенький, проте надійний, не піддався. Захоплює історія запрестольного хреста, який багато років перебував під відкритим небом на обійсті одинокої жінки із сусіднього села. Ця жіночка мала хлопця, який служив в нашій Українській повстанській армії. Його комуністи вбили. І вона собі постановила не виходити заміж. Вона так і померла дівчиною. Це надзвичайно гарно, знаєте, така думка, така вірності, чесності. І ця жіночка померла, і вона собі, так кажуть люди, що вона біля того хреста молилася, напевне, і плакала не одну ніч. І ми з дозволу родини цей хрест забрали для церкви, бо він у нас цінний. Те, що коло нього молилася та особа, та жіночка, яка мала дуже велику вірність, і те, що він дуже художньо виконаний. Дослідники вважають, що вирізблений хрест – робота одного з учнів Пінзеля, відомого на Галичині та далеко за її межами скульптора. Багато дороговартісних артефактів, унікальна мозаїка, вишуканий іконостас, але не це є найціннішим тут, у храмі Різдва Христового, каже отець Ігор. Найцінніше в Галичі є люди. Це безперечно. Ви, напевно, чули такий вислів нашого блаженнішого Любомира, що є галицька побожність. Вона справді є. Галицька побожність. Бо ми відчуваємо це, от навіть такий спосіб, такого ніде нема, що люди сім'ями йдуть до церкви. От в нас в церкві кожна людина має своє місце. Я не знаю, чи це добре, чи це не добре, але воно, знаєте, мене тішить, що людина має, вона не привласнює собі це місце, але це така, знаєте, побожність, така, я тут стою, тут моя родина буде стояти. Коли приходиш у це приміщення, то ти дійсно ближче стоїш до Бога і спілкуєшся з Ним, як живою особою. Мені так здається. Можна молитись скрізь і кругом, і по дорозі йдеш і молишся. Але в церкві особлива аура така, яка спонукає до дійсно спілкування з живим Богом. І пожалітися щось перед Ним, яка своїми проблемами, порадитися. В церкві це завжди виходить. в цій стіні є атмосфера молитви, тут багаж молитви наших предків. І от коли ти заходиш, але треба бути самому, щоб ніхто тебе не чув. Стати, зупинитися, і ти відчуєш, як тут є присутність Бога. Завжди відчував тут намолену територію Галича, княжого Галича і цього Божого храму. Тому відчуваю той дух молитви, про який отець декан Ігор подав. Ну і кожного дня ми молимося, неділі свята з нашими парафіянами. І тому той дух молитви завжди є щирий, приємний і милий. Наш край часто називають Галичиною, мешканців – галичанами. І ми пишаємося, бо відчуваємо себе нащадками древнього українського роду. Та чи достатньо ми знаємо про свою малу батьківщину, про її серце – місто Галич, про його народотворчу та державотворчу роль в історії України? Я хочу кинути заклик до наших істориків, до наших археологів, усіх тих, які вивчають історію і сучасність нашого державного будівництва, звернути увагу на історію древнього Галича. Можливо, впродовж цього ювілейного року організуємо якісь науково-практичні конференції. Робіть дослідження, пишіть наукові статті, зробіть якісь ювілейні відкриття. Бо цього так потребує сьогодні Україна. Ми так потребуємо сьогодні на цілий світ промовити про нашу європейську тотожність, європейську ідентичність. З нагоди 1125-річчя з часу першої письмової згадки про місто Галич Івано-Франківська обласна рада оголосила 2023 рік на Прикарпатті роком княжого Галича. Тобто маємо нагоду приділяти більше уваги цьому рідному для кожного галичанина місту. Сподіваюся, що до заклику блаженнішого Святослава дослухаються науковці, дослідники. А ми, автори програми «Храми Прикарпаття», вирішили розповісти про духовні святині цього міста, які збереглися до наших днів. Це була наша перша програма, а далі буде.